Він дарив посмішку, він дарував щастя. І дітей він своїх ніс, як земний шар на руках. Я горда бути його дружиною. Двійним життям. Ти спиш, в тебе одне життя, тобі сниться. Просипаєшся, це інше життя, лише без нього. 20 годин ти думаєш про Павліка. Це як вирвало душу. Знаєте, він дарив посмішку, він дарував щастя. І дітей він своїх ніс, як земний шар на руках. І я горда бути його дружиною. Ми ж з Ульяновки, з одного містечка. Ще в шкільні роки ми познайомилися, але я вчилася в першій школі, а він вчився в другій школі. Ну, зараз трохи не такий час, діти якось легше сходяться, а тоді ми були, ну, стіснялись, наприклад, щось. Ходили собі там діти, як-то на якісь танці, там чи на гуртки. Йдуть дівчата, йдуть хлопці з одного боку в інший. Переходять, ну, так ми, я по одній стороні річки жила, а Павлік по іншій. Ну, ходять хлопці, якось ходять. Тоді цукерки мені дарував якось. Думаю, ну, вкусні конфети візьму. І він, ну, як вам сказати, він був дуже скромний. Мало говорив, але от його дії казали, що він як, ну, достойний хлопець, наприклад, чистоплотний, завжди пострижений. Чистесенький, пахучий, ну, це не могло не привернути увагу. І Павлік, і так ми в школі почали якби дружити, бо він спочатку ходив поруч, потім він якось мене за руку взяв, і так обережно, щоб я якось не сказала, що не можна так. Ну, ні, чи він не знав, чи він мені подобається, чи якось. Ну, ми просто, дружба переросла в якісь почуття. Павлік в закінченні школи в Хмельницький поступив в академію військову. Я вчилася в школі, собі чекала при хлопця свого, мені листи писав, а тоді телефонів не було. І телефонував на вихідних, там, коли в них виходили там, раз в тиждень на домашній телефон. Це поговорить, каже, чи закінчаться гроші, можна я тобі ще передзвоню? Ну, да, я ж, ну, Боже мій. Серце моє б'ється якось і в подумках, думаю, коли ж він приїде. Ну, приїжджав так, як військовий, він курсантом був рідко. Там раз в 3 місяці може приїде на неділю, літом приїжджав на 2 місяці. Потім я вже закінчила школу, я в Харкові вчилася. І на першому курсі він мені запропонував одружитися. Ну, поти, які, да, як дівчина, я хотіла. Я хотіла, ну, якби мріяла. Наприклад, бути поруч все життя, наприклад, щоб діти в нас якось це родилися, і що ми їх виховуємо. І так мені дуже так гордо було. Я не стіснялася, наприклад, мамі сказати, що Павлік приїхав. І вона не боялась мене відпускати, коли він приїжджав. Вона знала те, що він дуже серйозний хлопець. І ми одружилися. Одружилися, я ще навчалася. І так, щонеділі я приїжджала з Харкова в Кіровоград, пішов по розподіленню, він хотів йти в Одесу, але ж ближче до мене, посередині, ми вирішили, що це є можливість Кіровоград. Він пішов капітаном молодим, він лейтенантом прийшов, старшим лейтенантом. А потім через год йому дали капітана, це ще на Валаху, там, на Курепетнікова, їхній був батальйон. І надо було, коли приходиш до нього, треба було, що черговий сидить при вході, дзвониш і просиш, що можна там старшого, а хто його питає? А я кажу, жінка. Він виходить, і виходив ще один, ну, по посаді вищий вже такий офіцер, виходив, і він каже, що ви розумієте, яка на вас відповідальність? Ви дружина військова. От зараз, наприклад, я згадую, думаю, що тоді щось мені таке сказав, що я запам'ятала ж це, що я дружина військова. І постать його до цього часу, і навіть мені сниться в формі. Розумієте, він сниться мені в формі. Я
Я просю, що приснись мені, приснись, вже минають роки. Запитую там таких самих жінок, як я, в яких доля така сама склалася. Сниться? Ні. А палюк мені сниться. Ну, розказую, ходжу до нього, розказую, що у мене, як мої досягнення, наприклад, як діти. Навіть якщо не слухає щось там, приходжу, кажу, ну, Даша щось не послухала там, чи ще. Що мені робити? Зараз минуло 9 років. Ось 9 років. 4 липня я проведжала його вночі із сумкою. Він в військовій формі, він йшов сумкою, він їхав до своїх хлопців. Він був на Майдані, шина попала йому в око, там чуть-чуть, у нього і так зір втрачався. І він лікувався в Одесі. Філатова лікувався і вже і проводжав хлопців другий раз в АТО, заходив в автобус і каже, мене каже, батя, ти що не з нами? І каже, мене просто щось всередині заболіло. І через 2 тижні він, не долікувавшись, він поїхав до них. День народження в нього було 10 числа, питаю, чим хлопців пригощав? Він каже, борщом. Я розуміла, що там, ну, якби, харчуватися нема такої можливості. І що, не думала, може, там якісь сухпайки там, чи ще щось. Скажу, та ні, борщ. Фотографії потім мені хлопці скидали, де він стоїть, і біля дерева такого. І жарти ті постійні, жарти, і така вивіска на тому дереві прибита, Сан-Тропе. Що вони там умови собі, щоб не було теж, ну, молоді діти, якось дух їхніх піднімати, оберігати, бо він найстарший, бо він відповідальний за них всіх, перед, не тільки перед ними, а перед їхніми батьками, матерями. І він був молодий, але він був дуже мудрий, от, наприклад, не по віку. І я ж кажу, що я не роблю якісь там речі серйозні, я завжди думаю, як би він зробив. Якби він поступив, наприклад, що мені було добре, бо я була як третя дитина в нього. Він опікувався наскільки мною, щоб я ні за що не переживала, щоб було добре, щоб він беріг, в нього було гарне, ну, життєвий шлях, бо батьки крепка в них була сім'я. І він хотів створити свою ж сім'ю таку ж саму крепку. Порядність. Людина повинна бути порядна. Людина повинна бути відповідальна. І людина повинна тримати слово. Дивився дійсно, щоб солдати, офіцери, які були в батальйоні, відповідали своєму, ну, призванню на українській мові. Щоб начищені були туфлі чи берце, наприклад, підшите, виглажене все було, пострижене. Кажу, в тебе може бути душа нечиста, а туфлі ніколи. І навіть пропонував, в них там собака була там в батальйоні. Він каже, треба зручно йому бронежилет пошити. Бронежилет. Чисто повинно бути, своєчасно. Якщо ти обрав цей шлях, значить ти повинен з відповідальністю ставитися. Бо це не просто люди, перехожі люди, це військові люди. Постать, постава. Честь, мужність, відвага, наприклад. Ренесенько саме перший приїжджав в батальйон перед роботою. Я вже чую, що вже цок-цок-цок, і в суботу, і в вихідний день, він вже цок за вікном, я вже чую, як його туфлі, пішов на роботу. Це субота, і не, ну, хочу, ти не, ну, не побудеш з нами, не вихідний день, ти нічого не розумієш. Він хотів, от казав, що хочу хлопчика. Пішли ми на ОЗІ, і він дзвонить батькам, каже, пацан, па, пацан, ну, продовження роду, сніцар. І він перший держав його на ручках, як він народився. І Алюша в батальйоні виріс. Він цих дітей, він так їх любив, ну, але казав завжди, що люби як душу, тряси як грушу. Ну, тобто він не давав, ну, як Алюші, от такої можливості, щоб він там маму не послухав чи що, сказав, мамине слово закон, якось він казав, мамине слово закон.
І подарунки вони як обирали так по-тихому, щоб це вже перед цей самий день, саме свято, вони виносили якийсь подаруночок там мамі. Дашуня як родилася, він рано мені каже: «Дівочка, кажу, ну коли ти вспів? Що ти, кажу, чудиш? Дівчинка буде». І Дашуня народилася і теж каже: «Це моя цариця». Ну, що сні цар, як цариця, що це моя, каже, цариця. І він єдиний, хто, ну, якби, чи Даша єдина, перед ким він ставав на коліна. Він приходив додому, вона спала, діти спали, він йшов на роботу. Діти спали, і то він ставав на коліна, вона манюнькає, це ручки, кожен пальчик її цілує. Все, що саме краще дітям. Дітям. Кажу, що мені треба? Ну, спортивний костюм і форма. Все. І любив своїх хлопців в батальйоні. Вони, ну, діти. Якби знав, де впаде, то не став би туди, звісно. Але ну, от якісь такі моменти, наприклад, 4 числа, коли я його проводжала, він от раніше обіймав мене, казав, що пока там я наберу, там, чи ти мене, чи якось я тебе наберу сам. А в цей день він просто став на порозі, як він йшов, взяв мої руки, поцілував їх і сказав: «Бережи дітей». Він мені подивився дуже в очі, в нього був прямий такий погляд, очі в очі, він ніколи не відводив очей, ні при розмові зі мною, ні при розмові з будь-якими людьми. Він щиро говорив, любив правду, наприклад. Якщо це щось не так, то він прямо казав, що це мені не подобається, чи це неправильно, чи так не потрібно робити. І пішов. І якось я дзвонила, ну, якби все записувала, новини записувала. Він мені казав, що передають там в новостях. Каже, я в Ізюмі, де ви? В Ізюмі. Ми постійно були в Ізюмі в школі. Він мені не казав, що вони в Сєвєродонецьку чи в Лисичанську. Ні. Про це мова не йшла. Але я записувала. І пам'ятаю такі якісь проміжки часу, що кажуть, що показали, що Сєвєродонецьк звільнили. Це було 22 число. І він комусь чую каже, що товариш полковник, чи що він там, коли не пам'ятаю, що Сєвєр, ну, показали по телевізору, що Сєвєр звільнили. І ми так далі продовжували якось розмову, як діти, як батьки, бо я тоді в відпустку поїхала в Ульяновку. Ну, наприклад, Павлік поїхав, ніби 10 числа, чи після 10 я поїхала в відпустку, бо дітки були у батьків, і я поїхала туди, і вже там ми спілкувалися. 23 числа Даша була зовсім маленька, і вона спала на подушки. Я все рівно клисала ногами на подушки, щоб вона засипала. І вранці так само, щоб підсипала теж на подушки, виключала звук, щоб дитина трохи поспала. І не почула, як він мені дзвонив. З іншої кімнати прибігає Альоша з телефоном, каже: «Папа дзвони». І він, кажу: «Да, Павлік». Він каже: «Я тебе так люблю. Типа, я звільнюся і тебе наберу, то що я його не цей». І так він мені не дзвонив, цілий день не дзвонив. Десь пів четвертої я йому сама вирішила набрати. Був відсутній зв'язок. І десь у 18-й, вроді би, як прийшла смс-ка, що на зв'язку. Я дзвоню зайнято. Я ще раз дзвоню, вже ніхто не брав трубку. Ну, думаю, не буду турбувати, бо не можна. Може, ну, бо не можна. Ну, я не можу їм нав'язчиво дзвонити. Я знаю, що він відповідальний за інших дітей, за солдатів, і що не на часі, наприклад, постійно набирати. Бо я ж не думала, що вранці я почув останній раз його голос, наприклад, і вночі в нас мама дзвонить Павліка і каже: ночі, десь пів 12-ї, мабуть, чи в 11 було. Мама Павліка дзвонить і каже: «Леся, ти чула, що Радієвського вбили?» Радієвський комбріг, він з Криворога, вниз одної частини. І якось мамі нічого не сказала, але подумала, що, ну, це, наверное, кінець. Бо Павлік поруч. Я знову дзвоню. Ніхто не бере трубку, потім подзвонила медику, що там мене не всі ж контакти всього батальйону були. Він не брав трубку. Подзвонила Богдану Мазуру, ну, бистро, він теж не брав, а потім перезвонив і каже: «Паша, немає». Кажу: «Ну, як?» Ну, каже: «Немає». І все.
якось це такий чешок, що ти не розумієш, ну не може бути, ну якось не може бути, ні. І так, так як я ж казала раніше, що батьки по одній стороні річки жили, ми по іншій, я вночі попросила маму, Люша вибіг, почав кричати, щось, папа, щось, ну таке. І просила свою маму, мама, ну гадіти лягають спати, я піду до батьків Павлюка. І це була ніч, темна ніч, 12-1 ночі, і я йшла пішки. На це друге... середа, вірно? Да. І я йшла серед ночі, як я туди дійшла, я не пам'ятаю, я йшла. І кажу, мамі, сказали, що нема Павлюка. Мама каже, що ну, заспокойся, ну, і папа... Мама теж мудра жінка, от вона мудра, вона всі роки мене підтримувала, вона якось давала мені гарні поради. І папа ніби як зразу змарнів, от він просто змінився в лиці. І ми сіли, вони мене залишили в залі, ну якби ми довго це було, чи півдруге, чи два, ми не знали, ну і плакали, і ніби як не вірилося, що завтра будемо дзвонити, завтра щось будемо робити. Ну, може, не так, ну ніхто ж не підтвердив, так сказали, що немає його, і все. Потім уже на другий день знов дзвоню, знов уже позвонила своєму керівнику і кажу, мені треба вашу допомогу. Не можемо знайти, і всі якось, розумієте, всі якось так відгукнулися, почався пошук. Бо не бачили, його не бачили, ніхто не бачив, де. Я, ну, сам момент, коли Павлік загинув, ніхто не бачив. Якось, ну, ніхто не, мені не міг сказати, як це сталося, бо ну, бій був бій, де діти, де ну, солдати, де вони, хто де був. Вони йшли колону, якось там по вулицям кількома, там кілька людей, кілька. Як починався бій, я розумію, де це якось хтось кудись десь там шукає собі можливість, де було б зручно і не. Ну, як оце, як вам сказати, вони самі не знають, що це відбувається. Наприклад, стріляють, що. Якщо засідка. Да, ну, розумієте, що це ж ну, це я зараз співставляю, як. Ту картину, наприклад, яка могла там відбуватися. Це був четвер, і дзвонять, що ніби він в плену. Інформація є, що він ранений, що туди готують реанімацію і його поїдуть забирати. Мамі кажу, мама, живий, ма, живий. Ніби появилася якась надія, що живий. Потім знову, що не їде реанімація. Вже чогось не їде, бо машина поламалася. Потім позвонив хтось, а ми ж позвонили, що везуть всіх на Мечникова, ранених там, це везуть на Мечникова. І сказали, ну, що позвони, ми зібралися їхати, там розподілили з знайомими, що хтось їде по госпіталям дзвонить, шукає, де там він може бути. Бо ми зібралися їхати, мені дзвонить телефонний номер якийсь і каже мені, я батюшка. І не, ну, не питайте мене нічого, ваш чоловік живий, він знаходиться в госпіталі в Харкові. Ну, шукайте його там, ну він живий, і все. Ну, не питайте мене нічого. І ніби знову якась надія з'явилася, ніби знову. А в п'ятницю дзвонив мені Богдан Мазур, теж те, що ми, саме перший мені сказав, і каже, що добровольці з'явилися, які на пошуки Павліка пішли. Його знайшли в моргу в Лисичанську він загинув, а знайшли його в моргу Сєвєродонецьк. Ну, я так, що їх підбирали, мабуть, якось там. І ми вже їхали на опознання. На опознання їхали в Дніпр, а на зустріч їхав автобус з батальйону з хлопцем. І вони виходили, мені цілували руки. Просто я тут. І я якось так спитала, що не він якось, а мене, може, неправильно зрозуміли, кажуть, що ні. Ну,
А може вони мене зрозуміли, що немає його, типу, і сказали, що немає. І, хоча я їхала і теж думала, що може він ранений, ми його поставимо на ножки, ми його зігріємо. І все буде добре, якому, лише би живий, лише би живий. І так все якось перепліталося, що надія була. От я не втрачала надії, що він тільки не з ним, тільки не він, що все буде добре. Ми жили тоді не так, як зараз, навіть, як без тривог щоденних, без втрати дитячих, таких, як оце час, оце по мирним будинкам там. І приїхали туди, і лікар мене запитав, ви готові? Я кажу, да. Ну, по роботі я її виїжджала теж в дії там різними. Я думала, що це так, також буде, ну, чого боятись, треба йти, то не він, сказати, що то не він, і їхати далі на пошуки, все. Його достали, ну, знизу, Марго, його достали з холодильника, він був вкритий біленькою, білою-білою такою простенькою. Коли відкрили, я побачила, що він спить таким умиротворенним сном. В нього не було на обличчі ні смутку, ні болю. Він спав просто. Подивилася, що його пальчики, і все. Ну, я не бачила правої сторони, бо його якось так витягнули. Ну, так от я бачила, отак от. А вушко і головка в нього були з правого боку. Пуля злетіла по тилицю і вилетіла через вухо. Ну, там траєкторія руху помінялася. І повернув так от спинкою, і вже видно, тіло було, розумієте, не жовте, воно було таке рожеве. Я думаю, ну як це літо, як таке може бути? Думаю, наверное, спецоперація. Ну, якось це такі думки, якийсь шок. Це такий шок. Я ж кажу, що ти не розумієш, якийсь гул чи щось таке. Тут тобі хтось вже воду дає, тут якось... Повернули його на спинку, і на спинці були такі синюшні, ну, п'ятна. Думаю, ну, може вдарився, може били там, чи ще щось. Теж не знаю, як. Вийшла мовчки, сидю, бачу, хлопців теж привозять, мами, хтось плаче, хтось кричить, хтось там... А ти сидиш і не знаєш, що далі. Ну, за дороги, звісно, я не пам'ятаю. Це вже потім якось розказували, що Павліка привезли в Кіровоград в неділю, бо його ховали в понеділок. І він був тут. Він був. Мені не сказали, що його привезли. Ми живемо з цим болем. Ми живемо, але ми прокидаємося вранці. Бог нам дає життя це. І дивлячись на дітей, ти не маєш права опускати руки. Дивишся на них, бачиш Павліка в них. Все нагадує про нього. Немає права. Ну, віччя – це дуже погано. Опускаються руки і можна робити погані, ну, як тобі сказати, зневіритися. Але їм вже треба подавати приклад, як мама. І вони ж повинні гордитись, наприклад, мамою. В них гарні батьки, наприклад, що дали їм найкраще. І, ну, я хочу, щоб в них було краще. Звісно, що не передати. Знаєте, як кажуть, гарно давати поради, якщо біль не твоя. Поради не можна дати. Єдине, що як зараз питають, як ти? Оце така фраза по всій країні там, чи за кордоном хтось дзвонить будь-кому і питає, як ти? Ну, хоча б запитали, щоб поруч були якісь люди, які могли б спитати, як ти? Щоб не забували, не залишалися осторонь. Ніхто не каже, що нам треба, щоб 24 часа з нами хтось був. Ми сильні, бо в нас є приклад цієї сили, мужності і відваги. Але залікувати це неможливо. І усвідомлення прийшло ось лише ось на 9-му році життя, що... Ну, є гарні спогади просто, є гарний приклад, є людський вчинок, є гордість наша.
Я горда. З гордо піднятою головою ходжу. І я вірю і надіюся, що буде мир на землі. Що будуть здорові і щасливі наші діти. Щоб Бог подарував їм щасливу долю. Щоб все добре було в батальйоні, який продовжує працювати в нелегкі часи. І як кажуть, що незамінних людей немає, але неперевершені є. І хочу, щоб пам'ятали. Біль найбільше відчувають рідні, близькі. Але пам'ять, вона вічна. І скільки ми будемо пам'ятати, скільки вони будуть жити в нашій пам'яті. Час спливає, друзі, які були, ті залишилися всі. Батальйони, ймовірні. Ми поруч, до цього часу ми поруч. Ніби якось береш себе в руки. Ідемо. Даша, сонечка заліпила, ти пам'ятник папин. І ті приходимо, там якесь сонечко відпало, ми знову замовляємо ті сонечка, і знову його з обох боків ті сонечка. І це ж прийшла, каже, папа, де наш папа? Кажу, на небі, нас бачить. Кажу, звісно, бачить, як сонечко. Не боялася ходити до папи. От я ходила щонеділі, а то через день. Такий крик душі, таке щось всередині відбувалося, що ти хочеш кричати, ніби такий. Як звір якось такий, звірячий такий. Біль якась така. І так хочеться казати, щоб було здоров'я, був мир. От якось всі переоцінили життя. Кажуть, що війна там тільки-тільки почалася, але ж ми в цій війні 9 років. От наші сім'ї, наші діти. От не повинно бути розмежування, що то діти, а то не діти. Вони всі діти, вони всі втратили когось. І а ті, що залишилися, дай Бог їм всього найкращого, щоб їхні дітки зростали з папами і з мамами, щоб менше було горя на землі. Добро, щоб сіялося, щоб все було добре.